По дорозі від Січеславської набережної до дитячого парку на вулиці Старокозацькій. Діти із вадами слуху роздавали перехожим інформаційні буклети і кульки. Можливо, сподіваються організатори флешмобу, хода у більш ніж кілометр комусь скоротить шлях до одужання. Головне, кажуть, вчасно діагностувати порушення, якщо воно таке є, діяти. Але щоб не втрачати дорогоцінний час, про це треба знати якомога раніше. Такі діти рождаються в основному в сім'ях, слышащих сім'ях. Тобто ні у кого ніяких проблем никогда не было, поэтому тяжело поверить, тяжело смириться с таким диагнозом, потому что никогда раньше семья до этого не сталкивалась с таким. Почему мы как бы стремимся информировать людей? Для того, чтобы люди не тратили время. Мы прошли много очень курсов всяких реабилитации, лечений. Это была и традиционная медицина, и нет, но это все как бы трата времени никуда. Мы стараемся как можно больше охватить народу, информировать, чтобы если человек попадает к нам, он об этом не узнает, мы быстро его направляем в нужное русло, куда надо идти. Там первый шаг, второй, третий, четвертый и все. Чтобы ребеночек как можно быстрее начал нормально слышать и развиваться дальше. Смог дальше полноценно развиваться и жить самостоятельно. Тому важливий скринінг новонароджених, щоб виявити ваду слуху в ранньому віці. І щоб дитинка могла в той період, коли до трьох років спонтанно можна навчитися мовленню, могла освоїти мову так, як і всі інші дітки. А після трьох років цей процес ускладнюється. Голова громадської організації «Чути Всесвіт» розповідає, повернути хоча б частково можливість чути існує. В більшості випадків допомагають слухові апарати і кохлеарні імпланти. Однак процедура не з дешевих, та й черга на державне фінансування вже велика і рухається повільно. У нас кілька років в Україні фінансування не було взагалі. Із-за цього образувалась черга практично 400 чоловік в Україні, дітей, які нуждаються в імплантації. Зараз почалось фінансування для дітей, хоч какое-то. Для взрослых нет финансирования совершенно. Это тоже это очень плохо, потому что за время, там, если полгода, год находиться в тишине, забывает уже мозг, что такое звуки, и реабилитация будет проходить очень сложно потом, даже для людей, которые слышали раньше. Наприкінці на дітей чекав інтерактив із аніматорами, танцювальний флешмоб. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.